Мобільний зв'язок працює, збої можливі лише через перенавантаженість. Інформація про можливі відключення мобільного зв'язку та інтернету не відповідає дійсності. Про це повідомляє Держспецзв'язок. Цитуємо, оператори та провайдери продовжуватимуть надавати послуги громадянам системи оперативно-технічного управління комунікаціями, комунікаційними мережами, переведені на надзвичайний режим управління. Тож, якщо ви не можете дозвонитися рідним або близьким, користуйтесь СМС-повідомленнями.